Як правильно вести бізнес у період війни? Про співпрацю підприємців з місцевою владою. Які кроки потрібно зробити, щоб зберегти стабільність, обговорювали підприємці разом із владою. Вперше у Тернополі відбулася бізнес-сесія «Діловий форум». Ділилися проблемами ведення бізнесу та шукали виходи з них підприємці міста на першому діловому форумі у Тернополі. У всіх клопоти різні, проте звертатися за підтримкою до держави приватники не поспішають. Приватний бізнес сьогодні не надто має велике бажання співпрацювати з органами державної влади або з органами місцевого самоврядування, і це нас, звичайно, трошки турбує. Ми би хотіли активізувати цю співпрацю, і одна з цілей цього форуму – це якраз налагодження тісніших стосунків з бізнесом для того, щоб ми разом спільно вирішували проблеми, які в місті сьогодні. Зараз бізнесмени переймають досвід у європейських колег. Як з'ясувалось, змінити все одразу досить важко, тому підтримка влади та суспільства у нелегкий для країни час підприємцям вкрай необхідна, вважає представник однієї з тернопільських компаній. Мусимо старатися будувати бізнес і взаємовідносини бізнес-держава. Мусить бути взаємопідтримка, мусить бути підтримка суспільства, як і бізнесу, так і суспільство має підтримувати бізнес. Тобто мусимо зараз працювати на принципах взаємодопомоги, і я думаю, тоді з цієї всієї ситуації ми зможемо легко вийти. Теперішні ціни, які постійно зростають, не відповідають доходам громадян. Тому нерідко багато підприємств працює в збиток, каже Назар Зелінка. Діловий форум повинен допомогти знайти шляхи виходу з кризового стану. Ми хочемо, щоб сьогоднішню кризу наш тернопільський бізнес використав для себе, для розвитку нових можливостей, для розвитку свого потенціалу. Сьогодні запрошені кращі лектори, які є в Україні, які дають пропозиції по розвитку бізнес-середовища, для того, щоб дати їм можливості, дати їм пропозиції, як краще працювати. Сподіваємося, що вони сьогодні знайдуть для себе якісь нові шляхи розвитку, і це буде сприяти і розвитку міста в цілому. Діловий форум вже провели у Львові та Івано-Франківську. З Тернополя літня бізнес-сесія попрямує у Чернівці. Сергій Надал сподівається, що такі зустрічі у нашому місті стануть традиційними. Адже взаємодопомога влади та бізнесу – це перший крок до покращення умов підприємницької діяльності, створення нових робочих місць та економічного росту держави.